кінці квітня Смілянська міська територіальна громада стала переможцем конкурсу на розробку стратегії економічного розвитку для територіальних громад, ініційованого Київською школою державного управління імені Сергія Нижного. Скористатися цим щасливим квитком і реалізувати шанс на подальший успішний розвиток у Смілі вирішили повною мірою. Сьогодні в нас перша ознайомча зустріч з представниками Київської школи державного управління, тому вони сьогодні зроблять презентацію. Нам поставлять домашні завдання, які нам потрібно зробити. По планам розробка стратегії економічного розвитку буде складати приблизно 4 місяці. Нам всім разом треба попрацювати буде плотно, спільно. Я думаю, що ми вийдемо на нормальний дієвий документ, який в подальшому дасть розвиток нашому місту. На зустріч з експертами, котрі зголосилися стати надійними партнерами Сміли на шляху розробки стратегії економічного розвитку, запросили представників депутатського корпусу Смілянської міськради, підприємців міста, керівників ОСББ та усіх, хто має активну громадську позицію. Ми не хочемо створити якийсь документ, який просто буде красиво оформлений і написаний, і просто буде лежати в столі. Що таке стратегія економічного розвитку? Взагалі будь-яка стратегія розвитку – це спільний план, який задовольняє в першу чергу жителів, представників бізнесу, представників громадськості і місцеву владу. Це документ, по якому ви домовилися розвивати своє місто. А в цій ситуації це ми говоримо про розвиток економіки. Тобто на що будуть… Що буде пріоритетом? Що ви спільно побачите пріоритетом? І наша роль тут, як експертів, допомогти, спрямувати, надати інформацію, підказати якісь можливі шляхи і варіанти, але це документ ваш буде. Звичайно, я розумію, що ви всі будете вірити в децентралізацію, коли у вас буде змінюватися обличчя міста, коли ви відчуєте, що у вас середня заробітна плата стала вище, коли ви будете відчувати, що змінюються ваші школи, ваші там освітні простори, надання адміністративних послуг. Розпочали обговорення питання економічної трансформації Сміли з того, яким рідне місто його мешканці бачать через 5 років. Учасники зустрічі говорили про глобальну урбанізацію, концентрацію сервісів, про дефіцит енергоресурсів, що є відчутним для суспільства вже зараз, про те, що, на превеликий жаль, роль міста як транспортного і логістичного хабу нині нівелюється тощо. Озвучили і основні причини того, чому молодь нині масово виїздить за кордон, шукаючи там кращої долі. Тут така цікава форма. Ми вчимо молодь більше вчитися, у нас в школах така активна підготовка вчитися, і вона дуже швидко переймає цю ініціативу і продовжує вчитися. На жаль, сюди мало хто повертається. Щоб молодь тут лишалася, нам треба їм пропонувати не тільки вчитися, а реалізуватися. Треба, щоб у них було місце роботи. А робота – це ті ж самі підприємці, ті ж самі робочі місця. І, по-перше, треба ще навчити молодь любити місто. Як нині поєднати виклики і врахувати національну та регіональну стратегії розвитку? Який базовий підхід обрати? Ці питання нині залишаються актуальними, наголосили експерти. Є процес, який називається стратегічне планування, який визначає насправді на основі вашої думки і зовнішньої компетенції, що вам робити тут, щоб було більш ефективно і більш конкурентно. Конкуренція в світі росте, і вам про це не треба розказувати, але найбільше заради рости конкуренція між громадами. Громади отримали зараз ресурс. Олег Левченко зауважив, що нині надзвичайно важливо сформувати своєрідний план лідерства серед громад регіону, намітити перші кроки до створення нових умов життя людей та території з високою якістю і вигодою для кожного, при цьому зберегти ідентичність при будь-якому сценарії нестійкого майбутнього. Ми говоримо про 4-10 проєктів, які могли б бути проривними для вас. Це те, що ми бачили в інших місцях, в інших країнах, в інших містах, що можна було б прив'язати, запустити і дати, анімувати, як кажуть, анімація, вдихування душі в тому проєкті, щоб вони були дійсно такими корінними проєктами. Приклад такого корінного проєкту в Кам'янець-Подільській – це відновлення старої частини міста. Поки у Смілі працюють невеликі робочі фокус-групи, які розробляють і аналізують різні напрямки подальшого розвитку. Планування є потужним інструментом об'єднання лідерів, бізнесу, громади і посадовців. Тож стратегія економічного розвитку, запевняють фахівці, має стати політичною програмою управлінської команди громади, допомогти гармонізувати ідеї та наміри своїх ключових гравців у сфері економічного розвитку та посилити позиції Сміли для залучення зовнішніх ресурсів, фінансування Державного фонду регіонального розвитку, різного роду грантів та позик
на вигідних для міста умовах. Зважаючи на сьогодення, на вимоги сьогодення, без такого документу місцеві громади існувати не можуть. Тому наша задача, задача місцевої влади, задача Смілянської громади, тому що Смілянська громада буде також долучена до розробки стратегії економічного розвитку, опосередковано або прямо. Я всіх запрошую смілян до активної співпраці, тому що це наше місто. Ми за нього переживаємо, ми хочемо, щоб наші діти в ньому працювали, наші внуки і правнуки. І ми зробимо все для того, щоб повернути славу нашому місту. Нехай це вже не як індустріального міста, але все рівно промислового, все рівно наукоємкого, все рівно цікавого міста, в першу чергу, для молоді. Я вам відкрию невеличку вже таємницю з розробки цієї стратегії. Ми пропонуємо створити на території міста індустріальний парк. Дехто може скептично до цього ставитися, але я вважаю, що для того, щоб залучити інвестора, незалежно це буде національний інвестор чи закордонний, до співпраці з нашим містом необхідно створити умови дієві. Якщо ми будемо тільки декларувати наміри про створення інвестиційно привабливих умов, це і залишиться тільки намірами. Треба робити конкретні дії. На щастя, на сьогоднішній день в Україні діє закон про індустріальні парки. Він прийнятий у 2012 році. І в Україні вже існує кілька десятків зареєстрованих індустріальних парків. Деякі вже працюють, деякі чекають свого часу, чекають інвестора. Що цікаво для Сміли в створенні індустріального парку, це те, що на території індустріального парку, який може займати територію від 15 до 700 гектарів, може бути локалізовано кілька підприємств, навіть кілька десятків підприємств. А це робочі місця, це розвиток інфраструктури, це податки, надходження до місцевого бюджету. І взагалі це наше місто, це майбутнє нашого міста.